Національний заклад «Міський центр культури, спорту та туризму» цьогоріч організовує новорічно-різдвяні свята, в тому числі і свято Миколая, яке так чекають наші малята. Також цього року у нас є цікавий помічник, який нам допомагає усьому. Такий собі чарівний кіт Батон. Він є активним помічником Миколая. На даний час в нас ще тривають підготовчі роботи до такого гарного свята, тобто ялинка встановлена, встановлюється також освітлення ялиночки, також буде встановлена нова огорожа, цікава, буде фотозона, щоб створити гарну, цікаву таку атмосферу для наших дітей, ми встановили пошту Святого Миколая, де кожна дитина може написати свого листа і кинути у цю поштову скриньку. У зв'язку з тим, що в нас все ж таки час пандемії, то, на жаль, хатинка Миколая в нас не буде працювати, але Миколай обов'язково завітає на відкриття ялиночки. 18 грудня, годину ми ще уточнимо, ми запрошуємо всіх долинян, а також дітей на свято відкриття нашої новорічної красуні. Буде невеличкий святковий концерт, обов'язково завітає Миколай з солодкими подаруночками. І разом засвітимо нашу гарну, красиву долинську ялиночку.